Маски-шоу на Рибальському острові НАБУ і САП провели обшуки в будівлі корпорації «Богдан Моторс». Мова йде про вантажні авто та санітарні автомобілі «Богдан». Майже половина автівок зламалася у перші місяці використання. Скандальні БМП-1АК, придбані у польської компанії, держава переплатила за партію в 200 одиниць 36 мільйонів доларів. Роботу для управління військами Дзвін АЕС за рішенням міністра оборони Андрія Тарана перестали фінансувати. Проблеми з розробкою, над якою працювали 4 роки, виявив аудит. Вітання! А давайте сьогодні поговоримо про секретність в оборонних закупівлях, адже оце все значною мірою саме через неї. Спокійно. У нас війна. Секретність потрібна. Справжня, нормальна, ефективна секретність. Але в нас вона дуже часто якась гіпертрофована фікція, сконцентрована передусім на розподілі армійських бюджетів. Тобто, це не про технології, не про стратегії, це про гроші. І ми так багато говорили про проблеми, які оця дута секретність породжує, що час зрештою поговорити і про неї саму. Чому все працює так, як працює? Як це виправити і заради чого? Тримати все в собі, треба, щоб ніхто зі сторони не дивився і оце не копався. І щоб не було багато зайвих взагалі людей, які цим питанням займаються. А доки ми не розпочали, от тільки їдемо на зйомки, є прохання. Якщо вам подобаються наші сюжети, тисніть лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал. Адже ваші лайки, ваші репости, ваші коментарі дозволяють нам просувати важливі теми. І чим більше ви лайкаєте і коментуєте, тим більше людей бачать наші сюжети. Дякую. Візьміть казна що. Казна що. Закачайте туди кілька бюджетних мільярдів і, як водиться, залиште його без нагляду в темному, теплому, як книжка пише, сухому місці. Почекайте. І на виході отримаємо казна що і отримаємо, але при цьому мільярди кудись зникнуть. Ось це груба, згоден, неприємна, згоден, узагальнена, але водночас доволі точна аналогія українського оборонно-промислового комплексу з його ручним керуванням, з його золотим клубом обраних підрядників, з його відсутністю конкуренції реальної, тому що хто більше відкатить, це не конкуренція. І все це працює як ідеально замкнена система. Річ в собі. От уявіть, вам потрібні набої, ми ж про оборонку. Це от звичайний 7,62 і за тренування таких висаджуєш сотню. Десь так. І, звісно, коли ти шукаєш для себе набої, ти шукаєш, де б знайти їх дешевше. Ти порівнюєш магазини, є навіть якийсь спеціальний чат-бот для Телеграму. Але коли Міноборони купуватиме їх, то вони куплять де хочуть, за скільки хочуть, і ви про це навіть не дізнаєтесь, тому що так працює не ринок, так працює гіпертрофована секретність. Ніде в Європі немає комплексів, є defense industry, просто оборонна індустрія. А у нас є цей комплекс, він будувався як окрема держава в державі, як система в системі. А ринку тут немає, от вони взагалі, навіть саме слово розміщення замовлення. Приходить там військовий комісар і розміщує, каже, ви виробляєте ось це, і от все. Якби скільки це буде коштувати, скільки ми кажемо, стільки буде коштувати. Так ось, у військових закупівлях секретно практично все. Крім, вже зовсім побутових речей, форма, взуття, харчування. І не в останню чергу, саме через публічність, так, з усіма притаманними її скандалами і обговореннями, військовий екіп, наприклад, зробив якісний стрибок до армійського взуття українського виробництва, але на рівні світових аналогів. Однак, закупівля військової техніки, ремонт, боєприпаси, зброя – все одно таємниця, причому сам факт такої закупівлі – це таємниця, ось на якому рівні. У нас у сфері державної таємниці в Україні є велика проблема. Те, що треба, не засекречується і витікає, а те, що не треба, засекречується.
Наприклад, бюджети є секретні, а деталі спецоперацій, наприклад, затримання вагнерівців, витікають і не є секретні. І, мабуть, попри все, що я говорив, для вас це звучить все одно логічно. Зброя, війна, таємниця. Логічно. Але Якщо так покласти руку на серце, то в конкретній нашій номенклатурі ми можемо відкрити закупляти і 80 і більше відсотків. Ну, ракетна програма. Але в реальності сенс такого тотального, я підкреслюю саме тотального втаємничення, доволі сумнівний. Більшість закупівель стосуються старої техніки. Якщо вам дуже потрібно дізнатися її технічні характеристики, їх можна подивитись в музеї. У нас із 20 мільярдів, там 20 плюс мільярдів, які йдуть на озброєння військову техніку, з них лише там 1,5-2 йде на те, що можна умовно назвати новітніми технологіями чи там новими технологіями, але з них абсолютна більшість йде на модернізацію. Модернізація – це продовження ресурсу техніки, яка вже давно застаріла. Там навісити більше на броню, БТРи, танки, звичайне озброєння, яке у нас на озброєнні стоїть там з десятки років, немає сенсу його закупляти по таємниці, тому що всі його тактико-технічні характеристики всім відомі, особливо нашим ворогам. Якщо ви зараз думаєте, ну і нехай воно старе, давайте сховаємо, гірше не буде, то, по-перше, вітаю, ви можете очолити один департамент в СБУ, далі стане зрозуміло. А по-друге, гірше буде, адже вся ця секретність існує тільки на етапі закупівель, доки вирішується в кого, за скільки, який відкат. А далі вона зникає. І логіка про нехай ворог не знає, скільки в нас танків відремонтовано, розбивається зрештою об ракетно-артилерійське озброєння, танки, бойові машини піхоти, вантажні нові автомобілі та багато чого іншого. Ось Порошенко у 16-му помпезно передає армії техніку. А ось уже Зеленський на аналогічному заході в 20-му піариться, коли передає модернізовані танки Т-64 і Т-72, новітні бронетранспортери, бойові машини піхоти та тактичні броньовані машини, а також сучасні комплекси радіоелектронної боротьби та засоби спостереження. І це нормальна, здорова відкритість. Це і свого роду звітування перед платниками податків, та й просто приємно бачити переоснащення армії. Але скажіть, якщо потім на тій техніці піариться в усіх вечірніх новинах, то не хіба її секретити? Ще раз, мова не про технології, а мова виключно про контракти, суми підрядників, мова про гроші. Звідки ж виникла ця прірва між формальним і реальним? І чому ми приїхали записати ці слова в таке дивне ніби місце? Надмірна засекреченість оборонки, вона виникла навряд через корупцію. Це радше такий приємний побічний ефект. В основі лежить міцно вкорінена така психологічна пострадянська звичка. А це місце просто гарна ілюстрація. Дивіться, ось це Київський бронетанковий завод. Ось його видно. І він, як і кожен бронетанковий завод, дуже-дуже секретний. А ось це житловий комплекс, який будується, здається, практично на території заводу. І з його вікон буде видно не просто танки, буде видно, наскільки якісно їх фарбують. І ось секретність на долоні. Але при цьому я абсолютно впевнений, що на папері все залишається правильно секретно. Власне, лише на папері. І заради паперів ця вся люта таємниця і залишається. Тому що відповідальність чиновника в нас настає не за здоровим глуздом, а за паперами. Якщо чиновник, це називається експерт з державної таємниці, приймає рішення, що секретити, що ні, то перед ним стоїть вибір. Якщо він пересекретить, це 1700 гривень штрафу максимум загрожує. Якщо він не досекретить, це 8 років в'язниці. Тому, звичайно, він краще все засекретить, що може. А потім навіть те, що засекречене, як я вже вам сказала, воно витікає. Тому система фактично не працює.
Якщо про причини такої секретності запитати самих чиновників, вони навряд чи будуть розповідати про звичку, вони скажуть простіше – є ж закон. Є, але з ним є нюанс. Називається він «Закон про державну таємницю», і до нього Служба безпеки України складає повний перелік секретних відомостей. Звіт. Закон цей прийняли ще всередині 90-х, і з того часу 25 років система працювала за одним простим принципом. Все, геть усе, що є державним оборонним замовленням – таємниця. Дуже просто, дуже зручно. Що туди попало, в сам цей перелік, його звідти витягнути неможливо, тому що воно посилається на норму закону. То воно такі, як знаєте, як це навіть назвати, така от міні-конституція, да, що там є все. Нічого навіть не будемо думати, от просто воно є і все. А тепер обіцяний нюанс із законом. Він насправді ніколи не вимагав тієї тотальної секретності, до якої все дійшло. Там написано інформація, що може бути таємницею. Може бути, а може і не бути. Але це «може» завжди трактували як «повинно». Тому що так ефективніше? Ні, тому що так зручніше. Там, де в законі написано «може», але є чіткий перелік, майже будь-який чиновник прочитає, що треба. Хоч там і може, і це не обов'язково, вони зроблять так, як безпечніше. І безпечніше і з точки зору посад, і з точки зору перебування на посаді, продовження перебування на посаді. Наприклад, дуже зручно і безпечно не проводити жодних відкритих тендерів, а оборонні бюджети розподіляти між компаніями із закритого списку. Такий собі закритий клуб. Хто в ньому? Секрет. Перше правило військового клубу – нікому не кажи про військовий клуб. Це як масонська ложа. Він рівня ДСК, тобто йому присвоїли рівень для службового користування. Сам факт того, що всі ці компанії існують, їхні кожну окремо можна знайти, там їхні дати реєстрації, хто там у них бенефіціари, там по контролу, там ще там де все можна знайти. Ну коли вони всі разом, це чомусь таємно. Ну там ДСК, але для громадянина це майже те саме. Він все одно не може отримати цю інформацію. І ось серед компаній з цього закритого списку треба обрати одну для виконання якогось конкретного контракту. Як ви думаєте, це відбувається? Обирають найкращу чи найдешевшу, порівнюють, проводять якийсь конкурс? Ні. Будеться. Якщо у тебе закупівля, яка є державною таємницею, значить ти її плануєш. Замовник визначає предмет закупівлі дуже конкретне найменування. А потім звертається до власника реєстру, от таке найменування. Хто виготовляє? А вони дивляться в реєстр, і звісно, що з конкретним названням там буде тільки один. Ну і так обирається зараз виконавець. Укроборонпром – серце того самого українського оборонно-промислового комплексу. Ну, з назви видно. Для Міністерства оборони концерн – один із виконавців оборонного замовлення. Великий виконавець. Державний. Але навіть державний концерн не знає планів Міноборони. Не може конкурувати за замовлення, бо конкуренція відсутня. Просто ставлять перед фактом. Оце буде вашим. А про існування інших контрактів вам знати не потрібно. Нам показують тільки ту частину, яка фактично є нашою. Відповідно, про все інше ми маємо якось здогадуватися, якось намагатися цю інформацію спрогнозувати, ще щось, да, для того, щоб прийти і запропонувати, сказати, що дивіться, ми знаємо, да, що ви хочете щось таке купити, а давайте ви не там за кордоном це купите, бо коли купується десь в Польщі, такий виріб, який ми виготовляємо. Ну, це взагалі якось сумно стає від того, да, що ми могли би запропонувати і поконкурувати, і взагалі вони там взагалі аналогічні. Ну що ж, маємо ось таку картину. Це практично діаграма роботи наших оборонних закупівель. І, як бачите, все дуже просто і зрозуміло. В цьому місці чиновники Міноборони щось собі секретно планують. Не особливо
комунікуючи, принаймні відкрито і конкурентно, з оборонною індустрією. Вона ось тут. Після цього секретного планування вони роздають секретні контракти компаніям із секретного переліку. Компанії теж секретні. Якось так це і працює. А тепер поговоримо про результати. Проблема перша. За таких умов марно було б сподіватись, що все буде ідеально сплановано. Я навіть зараз не про корупцію кажу, хоча вона там теж є і в великих обсягах, це зрозуміло. Але якщо навіть прибрати питання корупції, є певна кількість людей, яка підтримує те, що не треба конкуренції, не треба якихось умовно відкритих чи повністю відкритих процедур. Бо чому вони не підтримують? Бо їм простіше так працювати, потім купується не те, що потрібно. Бо вони не змогли сформулювати, що їм потрібно. Проблема друга. Від відсутності планування і конкуренції страждає не лише армія, а й виробники. Так, армія втрачає можливість купувати краще, дешевше, але виробники втрачають навіть можливість виробляти це краще, тому що навіщо? Його ж ніхто не купить. В умовах такої планової економіки, коли цей розподіл бюджету відбувається там в темних кабінетах, а ми не можемо бути конкурентними. І проблема третя. Це трійка. Просто з неї відкотили. Корупція. Дивіться, навіть в армійських побутових закупівлях, а вони, нагадаю, відкриті, постійні скандали. То купили щось неякісне, то купили задорого, то влаштували монопольку. Але це все, принаймні, можна побачити і інколи навіть якось виправити. А тепер уявіть, що відбувається за закритими дверима у секретних контрактах. У 17-му році військові купували рації у танки. Купили турецькі на $100 мільйонів. Після укладення контракту виявилось, що рації в танки не влазять. Та й заплатили за них підозріло багато. У 18-му році скандал із санітарними машинами. Волонтери виявили, що автівки взагалі не придатні для фронтового бездоріжжя. Авто виробляла компанія Олега Гладковського. Точніше, купувала китайські за $10 тисяч, встановлювали неброньований кунг, комплектували мінімальним медінвентарем і продавали армії по 32 тисячі. Якщо ми подивимося на найбільших постачальників Міністерства оборони останніх років, це, наприклад, такі компанії, як Богдан Моторс, Українська бронетехніка, то ці компанії вони безпосередньо пов'язані з різними політичними фігурами, які в свій час займали ключові посади в сфері оборони якраз, і вони мали доступ якраз до цієї унікальної інформації про те, що і коли будуть закуповуватися за бюджетні кошти. Весь інший бізнес абсолютно в невигідних умовах, бо він не може зрозуміти, наприклад, скільки завтра вантажівок буде купувати Міністерство оборони. Буквально свіжий приклад – це проект «Дзвін», розробка програмного забезпечення для армії. Витратили 4 роки, витратили 600 мільйонів гривень, а по фіналу вийшло так, що тепер самі військові відмовляються приймати те, що вийшло. Міноборони заявили, що вони відправлять всі свої айтішні проекти, які вони так замовляли, всі відправлять на аудит. Я вважаю, що ми маємо право сказати, що оця тотальна перевірка почалася саме після публікації матеріалу про «Дзвін». Чому? Тому що про ці проблеми з розробкою програмного забезпечення про них було відомо давно. Власне, оцей аудит його зробили ще півроку тому. Тобто його результати півроку просто умовно лежали в шухляді. І це черговий раз доводить, що якоїсь еволюції в оборонній сфері її не буде, поки чиновники, поки військові не зрозуміють, що усі їхні дії рано чи пізно стануть відомі суспільству. А тепер давайте поговоримо про досвід інших країн. І, звісно, це будуть країни НАТО, бо ми ж туди, нехай і неквапливо, але ніби все ще прямуємо. Ходімо. Леся зараз говорить з колишнім командувачем сил США у Європі, генерал-лейтенантом Беном Ходжесом. І
в них там все геть не так, як у нас. Навіть навпаки, чим розвинутіша оборонка країни, чим більше там новітніх технологій, тим все відкритіше і прозоріше. І знаєте, я вбачаю тут певний зв'язок. У США все бюджетне повністю прозоре, за двома винятками. Спеціальні операції існують певні категорії лише для сил спеціальних операцій, які недоступні для громадськості. Все інше – закупівля боєприпасів, закупівля озброєння, вантажні перевезення, вертольоти, літаки, кораблі – все це загальнодоступна інформація. Також у розвідки є певні можливості, які, цілком очевидно, ми не хочемо, щоб стали публічними. Про все інше ви можете просто зайти в інтернет і знайти увесь, кожен рядок, сотень та сотень сторінок, увесь бюджет США. Як і в Україні, оборонні закупівлі США діють за єдиним принципом. От тільки в Україні цей принцип все оборонне секретне, а в США жоден цент американських платників податків не може бути витрачений дарма. І так, там теж бувають помилки, існує лобізм, розтрати, але саме для того, щоб це все контролювати, щоб цьому запобігати, і потрібна максимальна прозорість і підзвітність. І навіть фінансування новітніх розробок, там теж частково публічна інформація про це відкрита, а боротьба за контракти на ці розробки конкурентна. Ми також маємо те, що зветься DARPA. Це агентство, яке США використовують для заохочення приватних досліджень та розробок. Ми даємо на це гроші, щоб заохотити дослідження та розробки, так що, звичайно, ці гроші видимі. Скажімо, Департамент оборони заявляє, що нам потрібна система, яка може вдосконалити ситуаційну обізнаність на полі бою, яка збирає розвідувальні дані з супутників, літаків, кораблів. Це комбінація апаратного та програмного забезпечення. І тоді публікують вимоги. Це постійний процес, тому всім постачальникам відомо, що різні служби та департаменти намагаються зробити. Це не так, що ми стукаємо у двері і кажемо: «Гей, як думаєш, зможеш це покращити?» Ви можете зайти на веб-сайт DARPA і побачити, скільки грошей було вкладено, хто отримав грант для проведення досліджень та який був результат. Офтоп. DARPA – це агентство передових оборонних розробок у США. І в Україні таке було б засекречено наглухо, а американське ви точно знаєте, тому що ось це, зрештою, їх продукти. Ну, які бюджети, такі і роботи. До речі, якщо ви хочете нам допомогти, то посилання на донат під цим відео. А ви ж не сподівались побачити тут всерйоз робота Boston Dynamics. А про Boston Dynamics я просто хотів сказати, що коли оці роботи підуть війною на людство, ми принаймні знатимемо, скільки їх розробка коштувала бюджету американському. А тепер про війну серйозно, без жартів. Ми спитали генерала Ходжеса, як корелюється війна і відкритість. У Сполучених Штатах практично ніяк. Бойові дії не впливають на прозорість, але Сполучені Штати бойові дії ведуть за кордоном, а в нас війна на своїй території. І знаєте, це дивне відчуття, коли від генерала НАТО у відповідь ти чуєш секретність бюджетів. Серйозно, у вас Медведчук у Верховній Раді. Дозвольте сказати так. Пан Медведчук. Я маю на увазі Путін – хрещений батько його дочки, і він є членом українського парламенту. Тому я думаю, що збереження бюджету у таємниці є найменшою внутрішньою проблемою України. Я думаю, якщо хтось скаже, ми воюємо з Росією, тому нам потрібно тримати бюджет у таємниці, я б до цього поставився скептично. Українці мають прагнути більшої підзвітності, щоб їхні сини та доньки отримували найкраще обладнання. Прозорість будує довіру. Можна, звісно, напирати на наш особливий шлях. От тільки куди він веде? Зрештою, нам доведеться рівнятись на європейський та американський досвід, тому що нам з ними працювати. Штати планують виділити Україні $300 мільйонів військової допомоги. Одна з умов –
підвищення прозорості оборонних закупівель. Ну бо ефективність нашої таємної методики не таємниця. Що вони мають на увазі, коли кажуть прозорість і підзвітність? Чи означає це зменшити секретність, щоб було видно, куди насправді йдуть гроші? Ну так, саме це і означає. В пакеті допомоги від США для України є конкретні речі. Також є гроші і є дуже детальний процес звітування. Куди ці гроші йдуть, як вони використовуються. Смішний момент. Я вам тут розповідаю про всі проблеми надмірної секретності, малюю страшну картину. До речі, 2 доби руки відмивав. А ще минулого літа Верховна Рада прийняла новий закон про державні оборонні закупівлі, який мав їх реформувати. Для нетаємних закупок спрощена процедура, замість закритого клубу підрядників електронний реєстр, замість пожиттєвої засекреченості розсекретити хоча б вже виконані контракти по ДОЗ і постфактум подивитись, наскільки все погано. Ага. І так, розсекречення в цьому законі теж є. Таке нормальне, помірне розсекречення. То навіщо ж? Я все це вам розповідаю, якщо проблему вирішено. Ну тут пацавати трохи момент історії. Коротше, перед самим голосуванням щось пішло не так. І десь в ході правок до законопроекту перелік речей, які мали стати розсекреченими, навпаки переїхав у розділ «Секретно». Парламент в нас не надто уважно читає, за що він голосує. Та тут і автори закону не дуже уважно його читали. Якби я більше схиляюся до того, що це технічна помилка, та але не залишає варіант того, що на якомусь етапі якийсь інтерес міг на це вплинути. Тож, попри новий закон, в нас все лишилось по-старому, а автори тепер працюють над новими правками, які мають внести правки до старих правок. Ай, тік-ток якийсь. Але давайте закінчимо чимось хорошим. Що було б, якби в оборонні закупівлі вдалося дещо розсекретити? Для прикладу, хорошого прикладу, а це в нас, будемо відверті, буває не так часто, візьмемо Укроборонпром. Для Міністерства оборони Укроборонпром підрядник, він виконує замовлення, але водночас його заводи замовляють в інших компаній багато різних товарів та золотий танк та послуг. І формально для Укроборонпрому діють ті самі обмеження по секретності, от тільки реалізація їх віднедавна дещо інша. Раніше типу конкурентні закупівлі підприємств проходили в закритому режимі. Типу конкурентні, бо яка там була конкуренція, ми чудово пам'ятаємо із нашого розслідування про оборонку Гладковського. В реальності, завдяки зв'язкам у концерні, у Жукова був доступ до найціннішого – до інформації. Він заздалегідь знав про графік виробництва і потреби заводів. Залишалось тільки домовитися з керівництвом про ціну. А далі завод надсилав запити лише фірмам угрупування Жукова, імітуючи конкурс. Наприклад, ось так. Це фото з екрану робочого комп'ютера закупівельника Житомирського бронетанкового заводу Юрія Шиганова. Аналіз цін проводять між 2 фірмами. Формально вони ніби як конкуренти, а насправді це 2 прокладки Жукова. Жовтень 16-го. Шиганов просить Жукова прислати листи від ще кількох підконтрольних йому компаній для створення ілюзії конкуренції. Сегодня нужны письма от ваших фирм. Можете еще парочку прислать от своих других фирм новых? Я потом и на них запросы буду слать. От своїх других фірм нових. Це людськими словами означає «накидай для кількості ще пару контор, щоб не так палівно було». З 2020 року концерн вивів закупівлі на прозоро, в тому числі ті, котрі раніше традиційно вважали секретними. Сіли, розібрались і виявили, що насправді вони такими не є. І концерн розсекретив частину закупок для виконання оборонного замовлення та й інших державних проєктів. Тобто весь контракт є таємницею, тому що там є цілі, задачі, для чого, і на виконання яких програм, яке озброєння потім ми хочемо виготовляти, в якій кількості. Оця вся інформація, весь контракт, він таємничений, це зрозуміло. Але коли ми беремо, що треба купити конкретний станок, якийсь фрезерний, і дивимося на його технічні вимоги до цього станка, виявляється, що там ніякої таємниці немає. Результат. Завдяки тому, що закупівлі відкрили і допустили справжню ринкову конкуренцію, на окремих тендерах вдалося зекономити до половини грошей, які Укроборон витратив би, якби за старою звичкою уклав контракт не торгуючись.
За рахунок прозорості ми можемо досягати більшої ефективності. Від того, що ти допускаєш ринок до своїх закупівель, ти можеш отримувати кращі ціни. У нас була закупівля обладнання, яку там до 2020 року намагалися наше підприємство таємничувати. Коли ми побачили, що вони йдуть в закупівлю без тендеру, ми її зупинили і переоголосили цей тендер через прозоро відкритий спосіб. І це там було 30 мільйонів була початкова вартість цього обладнання, а врешті-решт там купили, мені здається, щось там до 17-18 мільйонів. Економія не єдиний бонус. Не менш важлива, назвемо це саморегуляцією. Напряму контролювати закупівлі 7 десятків заводів концерн не може. Але якщо закупівлі відкриті, то їхні учасники, які бачать все, що відбувається, в ході конкуренції дуже пильнують за всіма процесами. Мені треба армія контрольорів, і в мене має бути відділ, який буде там ці тендери контролювати. Або я йду шляхом, що я це відкриваю, і це роблять учасники торгів. Відповідно, якщо щось відбувається не по правилам, ми про це знаємо від учасників ринку. Більше того, конкуренти не тільки контролюють одне одного, а й сам концерн. Інколи кажуть, що ви дурню робите, вам це там не потрібно, чи там ви купуєте, а там цілі задачі у вас інакші. І таке буває. Вбудований механізм підвищення кваліфікації. Відтепер ваша дурість буде завжди очевидна, і будь-хто її може побачити. І якщо ви перед тим, як публікувати, не подумали і щось зробили, якусь дурість, то вам за цю дурість потім відповідати. Звичайно, розсекретити все неможливо і не потрібно, підкреслює Бігун, але тримати в секреті те, що ефективніше купувати відкрито, просто немає сенсу. Є певна межа, до якої ми можемо розкриватися, і від якої вже не можемо. І в кожному випадку цю межу треба дивитися, аналізувати. Але, в принципі, я згодна з тим, що треба рухатися в бік того, що менше закритості, більше відкритості. Бо та закритість нам нічого не дає, а від відкритості є певні переваги. Є певні переваги. Це був би хороший кінець, але я навіть не сумніваюся, що попри всю мою розмову, частина шановної аудиторії сприймає цей випуск як заклик розсекретити все. Тому давайте ще раз закріпимо. Чи потрібна секретність в оборонці? Так, звісно, потрібна. Там, де потрібна. Чи потрібна секретність в оборонних закупівлях в тому вигляді, в якому вони є зараз? Ні, навряд чи. Користі мізер, проблем купа. Що робити? Для початку виправити закон, як і планувалося. А далі складніше. Треба якось перепрошити алгоритми роботи оборонних чиновників, а це, м'яко кажучи, не те саме, що накатити нову версію на Android. Але пора. Якщо ми хочемо, а нам, судячи з подій на фронті, дуже час хотіти і міжнародну підтримку, і сучасну власну оборонку, і просто сильну армію. До зустрічі!